Російські окупанти завдали ракетного удару по аеропорту, який знаходиться на околицях села Гавришівка під Вінницею. Внаслідок ракетного обстрілу аеропорт повністю знищено. Також є жертви як серед цивільного населення, так і серед військових. Раніше повідомлялося, що, ймовірно, удар був нанесений з території, окупованого росіянами Придністров'я. Втім, згодом в Міністерстві оборони Молдови заперечили цю інформацію, оскільки жодного типу крила тих ракет на території Придністров'я ніколи не було. Представники Молдови переконані, що запуск ракет здійснений з кораблів РФ у Чорному морі.